Всім привіт! Накінець-то я добрався до огляду нового комплекту для складання повербанку з елементів 18650. На цей раз я замовив на 8 банок з розрахунковою ємністю в 20 тисяч мАч. Прийшов він з Аліекспресу мені ще на минулих вихідних, але треба було трохи часу, щоб його затестити. Вартість такого комплекту на момент покупки була в районі 70 доларів 80 центів. Йшов він з Китаю приблизно 20 днів на Містекспрес, прийшов в нормальному стані, без пошкоджень, все ціленьке. На зовнішній вигляд досить навіть презентабельний, корпус такий самий міцний, як і попереднього комплекту, стилізований під карбон. Складається він з двох частинок, які між собою з'єднуються гвинтиками. Шість гвинтиків. Там в комплекті ще є маленька викруточка. Я його зважував в зборі разом з акумуляторами. Вага 462 грами. Нормальний такий брусок, схожий на кирпичик. По зовнішньому вигляду тут також присутній екранчик, закритий такою кришечкою у вигляді батарейки з кнопочкою. На цьому екранові присутня індикація показує, скільки відсотків заряд батареї, і out-in, а також показує режими роботи 5 вольт 3 ампери або 9 чи 12 вольт. Це версія повербанка з підтримкою стандартів швидкісної зарядки. Що стосується роз'ємів, що у нас тут по роз'ємах? USB Type-C, він у нас з підтримкою швидкісної зарядки. Як в Powerbank, так і з Powerbank. USB A з оранжевим маркуванням. Тут порт підтримує швидку зарядку. USB A чорний, він звичайний на 5 вольт 2 ампери. І порт мікро-USB для зарядки звичайним зарядним пристроєм. Також ми бачимо, тут є два світлодіоди. Ними можна користуватися як джерелом якогось аварійного освітлення, або для того, щоб підсвітити собі простір перед собою, або щоб просто не сидіти в темряві і хоч що-небудь було видно. Які, значить, стандарти зарядки підтримує цей Powerbank? Заявлено точно Quick Charge 2.0.3.0 та Power Delivery 2.0.3.0. А які ще там, ще цілий перелік вказаний, зараз глянемо. А що там на сайті написано? Так, не запам'ятаєш. Так, пишуть вже те, що ми говорили: 2.0.3.0 Quick Charge, Huawei Fast Charge, Spreadtrum Fast Charge, Input-Output, MediaTek, USB-C DRP, Apple, Samsung BC12, Power Delivery. На вход і на вихід 2.0.3.0. Також підтримує PPS від 5 до 11 вольт. От, це те, що заявляє в нас продавець. Ось, до речі, він на сайті 7.80, Power Delivery версія. Продавець Yongtang Feng. Не знаю. Нормальний, начебто. В мене з ним проблем не було. Вернемося до нашого повербанку. Крім того, на Алі є такі платки по 1 доларі, тригери, їх можна підключати і вручну там натискаєш кнопочку, вибираєш режим 9, 5, 9, 12 вольт. Із досвіду використання за цей тиждень лише позитивні враження. Саме головне, коли ви його будете збирати, не сплутайте плюс і мінус в елементах. Це дуже важливо, так як всі елементи у нас підключені плюсом до однієї сторони, до лівого боку, мінусом до правого боку. Вони підключені в паралель, і якщо ви ненароком наберете їх там 7 штук, а 8 поставите, переполюсуєте, то у вас тут в кращому випадку все вигорить, а в гіршому може призвести до загорання самого елементу і може навіть до дуже негативних наслідків призвести. Тому треба бути дуже обережним. Також перед першим використанням рекомендую заряджати всі ці елементи до 100%. Але якщо немає такої можливості,
то через 2-3 цикла розряду самого повербанка він не почне адекватно показувати відсотки. Бо, наприклад, якщо вставити їх розрядженими, сіти там 10%, 5%, ви його поставите на зарядку, він у вас зарядиться, покаже 100%, ви почнете його використовувати, він швидесенько там сяде до 30%, потім трошки покористуєтеся, буде 5% залишиться, і цих 5% може там дуже тривалий час розряджатися. Але з часом воно стабілізується. Через те, якщо у вас немає, наприклад, з якогось зарядного для таких батарей акумуляторних, то нічого страшного, можна і так заряджати. Від того його тривалість роботи не змінюється. Щодо елементів, які я тут використовую, 18650 по 2,6 ампери, це ті, які я добув із чорної коробочки на 60 вольт 20 ампер, на яку я знімав відео. Якщо ви не бачили, то я добавлю посилання, десь в якомусь куточку воно появиться. Ось ці елементи, вони абсолютно нові. Я їх сюди вставив, цей повербанк, і так ними користувався. Заряджав я повербанк через USB-C, оцією зарядкою 20-ватною. Ця зарядка кула, вона підтримує і стандарт Power Delivery 3.0 і Quick Charge 3.0. Ось в мене є для наочності два кабелі, один USB-C, USB-A, один USB-C, USB-C. Ось зараз продемонструю, як він бере зарядку на себе, в якому режимі. Включаємо його через Quick Charge, через USB-A в зарядний пристрій. Під'єднуємо до повербанку. І бачимо індикацію. Показує 9-12 вольт, що йде швидкісна зарядка. Так, тепер підключимо Power Delivery. Так само через тут USB-C, із іншого кінця також USB-C, і вставляємо в нашу зарядочку 9 вольт або 12 вольт показує. Якщо ми, наприклад, вставимо звичайну зарядку через мікро-USB, буде індикація 5 вольт 3 ампери. Хоча в мене такої немає зарядки на 5 вольт на 3 ампери, на 5 вольт на 2 ампери є зарядка. Ну, тут просто такі стандартні індикатори, і вони показують те, що вони показують. В принципі, як заявлено виробником, що цей повербанк бере або 5 вольт 3 ампери, або 9 вольт 2 ампери, або 12 вольт 1,5 ампера. Тобто він як на прийом, так і на віддачу працює в районі 18 ват. Тобто цього зарядного пристрою 20-ватного нам з головою хватить для того, щоб заряджати цей девайс. Час зарядки через USB-C в обох варіантах, що в Power Delivery, що в Quick Charge, в мене склав в районі 4 годин. За допомогою зарядного пристрою Samsung TA20, там 5 вольт 2 ампери, зарядка зайняла десь в районі 8 годин. Що стосується телефонів, яких я ним пробував заряджати, заряджав я ним iPhone 13 Pro, він приблизно зарядився за 2 години, а точніше десь там година 50 хвилин. Ну, там в айфона в нього своя специфіка. Його ставиш на зарядку через Lightning USB-C вихід. І виходить, що десь до 70% він на повну катушку заряджається, потім 70 до 80 трошки скидає, потім ще трошки скидає. І в кінці кінців, коли в нього показує на телефоні 90%, то тут перемикається з швидкої зарядки через USB-C з 9, там тут написано 9, дроб 12, перемикається на 5 вольт. І заряджається там скільки до повного, вже до 100%. Ну, в цілому по кругу в районі 2 годин він заряджається, iPhone. Мій телефон, яким я користуюся, OnePlus 8 Pro, він заряджає десь приблизно за 2 години і 40 хвилин. Але слід зазначити, що у мого
телефона батарея деградувала, в неї приблизно ємність вже 85% від тої, що була з заводу, це десь 3000, десь 3850, 3900 мАч. Але тут взагалі там фокуси з OnePlus-овськими зарядками. В нього швидкісна зарядка, це Warp Charge, там 5 вольт, 6 ампер, або звичайна 5 вольт, 2 ампери. Я все-таки думаю, що тут він просто заряджався як звичайною зарядкою 5 вольт, 2 ампер, так як в мене немає варп-чарчика, там заряджає 30 ватами за годину його, і я заряджаю навіть своїми зарядними. У мене так само він заряджається в районі 2,5, 2,40, як коли. Ну, я вважаю, що це нормальний показник, якщо Powerbank заряджає телефон до 100% за 2 години і 40 хвилин, а зарядний пристрій за 2 години там 30 хвилин, то це так воно значить є. Все одно цей Powerbank він не може віддати більше 18 Вт, а швидка зарядка OnePlus хоче 30 Вт. Так що тут нема навіть надіятися ні на Quick Charge, ні на Power Delivery, так як OnePlus його не підтримує. Всього від повністю зарядженого повербанку мені вдалося зарядити свій OnePlus 5 разів. І ще там щось залишалось. Там якогось разу залишалось 10%, якогось 20%, як там, який раз. Навіть не знаю, від чого це воно там залежить. Також я перевіряв діапазон заряду і розряду батареї. При досягненні 100% він не перезаряджає батареї, тобто там не більше 4,2 вольта. І при 0% не розряджає нижче 3,2 вольта. Основними перевагами такого повербанку, по-перше, це являється його ціна. Корпус вартує в районі 8 доларів, плюс 8 батарей по 100-120 гривень. Все одно це дешевше, ніж в офіційному ретейлі, де ціни на павери ємністю від 20 тисяч мАч стартують від 2000 гривень. Тим паче Олік знову наповнився елементами 18650, дефіцит на яких був півмісяця тому. По-друге, це універсальність повербанку. Якщо з часом у вас акумулятори вийдуть з ладу, їх легко замінити. Викрутили собі 6 гвинтиків, перевірили акумулятори, може там один вийшов з ладу, може два вийшло з ладу, замінили або всі замінили. І на цьому все скрутили. Тобто доволі таке універсальне рішення. Крім того, є такий варіант, що ви можете собі поставити баночки більшої ємкості, наприклад, по 3,5 ампери. Вони, звісно, дорожчі, але ємність загальна у вас виросте суттєво до вражаючих 28 тисяч мАч. Ще як варіант, якщо у вас є запас елементів 18650, ви запросто можете їх всі зарядити, наприклад, 2-3 комплекти. І з цим суттєво можете собі збільшити автономність під час блекаутів. І з недоліків, що можна сказати по недоліках? Ніхто не знає, скільки така штуковина буде працювати, скільки там та електроніка, та платка, а наскільки її вистачить, який в неї ресурс, який в них там відсоток браку, і ніхто ж вам по гарантії його не верне. От ви потратили там тих 8 доларів, от ними вважайте, ви і ризикуєте. З одної сторони дешево, а з іншої сторони може попастися недобросовісний якийсь продавець, може десь логістика не зіграти, десь втратитися по дорозі, потім буде витрачені нерви, витрачений час. Тут, як то кажуть, кожен собі приймає рішення на власний розсуд і на страх, і на ризик. Так, то в принципі комплект я вважаю достойний, і його можна використовувати в якості засобу боротьби із блекаутом. Що можна ще сказати? Вивчайте питання, дивіться, кому краще. Ніхто нікого не заставляє брати саме такі зборні моделі. Можливо, ви фанати там готових рішень, різних там відомих марок, і готові переплатити там 50%, наприклад, а заради того, щоб мати гарантію і спокійно собі 3 роки ним покористуватись і заново такий самий новий купити. Це до прикладу. Все, що я можу вам сказати. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Всім добра і до зустрічі на нових відео.